Команда Закарпатської ОВА розробила та впровадила власну програму морально-психологічної підтримки і організації дозвілля для військовослужбовців, які перебувають у пунктах постійної дислокації. Про це повідомив очільник області Віктор Микита. Культурний відпочинок і дозвілля необхідні бійцям. Це сприяє моральному та духовному відновленню захисників та членів їх родин, підкреслив голова ОВА. За його словами, в межах програми провели концерти для військових, частували домашньою випічкою, також організували екскурсії до Закарпатського краєзнавчого музею, музею архітектури та побуту, єпископської резиденції в Ужгороді, Перечинського міського музею, музею Лемківська садиба, Невицького замку, пішохідні екскурсії обласним центром та інше. Дякую команді за ефективну роботу. Впроваджені заходи сприяють всебічному відновленню наших воїнів, а тим, хто вступив до лав закарпатських військових формувань з інших регіонів, дає можливість ближче познайомитися з культурою та історією нашого краю, підкреслив Віктор Микита.